Тим часом росіяни докладали неабияких зусиль, щоб зрозуміти, скільки якої техніки надають нам західні країни, і розгорнули цілу мережу шпигунів у Польщі. Польська влада і спецслужби, і поліція виявили дійсно таку шпигунську мережу, яка влаштовувала такі підглядання, спостереження за перекиданням техніки бойової в Україну, і власне встановлювали ці шпигуни камери біля залізничних доріг у Польщі, на різних станціях, на перегонах, щоб фіксувати кількість техніки, яка йде в Україну. Зрештою, 6 таких шпигунів виявлено. Все це іноземці, не громадяни Польщі, які там просто в Польщі опинилися. Яке громадянство вони мають, не розголошується поки що. Їх арештовано, і з ними працюють, власне, вже польські спецслужби і служби правопорядку. Кажуть, що ці іноземці працювали на замовлення ФСБ, російських спецслужб, і намагалися фіксувати перекидання, власне, техніки в Україну. Ну, тим часом за Порєбриком ще одна кумедна новина. В Брянській області, цього разу не в Білгородській, запропонували додати до рахунків за комунальні послуги місцевим мешканцям витрати на утримання ППО, тобто протиповітряної оборони. Про це йшлося на сайті Брянської обласної думи. З'явилося таке оголошення, такий текст про те, що частину витрат на забезпечення роботи засобів ППО покласти на кишеню населення, на таке навантаження, власне, вписати його у комунальні платежі. Таку ініціативу запропонував голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картополов. Згодом росіяни заявили, що це була хакерська атака, що насправді таку ідею, таку пропозицію ніхто не висловлював, тому не варто перейматися, переживати. Ну, чи, власне, за допомогою оплати місцевих мешканців, чи без неї, але ППО в Брянській області працює так собі, і все одно щось там часто прилітає, загоряється. Ну, зрештою, це вина часто самих росіян, які не туди ракети запускають.